Арт-рух-експеримент разом із Львівським музеєм історії релігії продовжують серію благодійних концертів «Play for UA». 4 серпня о 7 вечора для вас прозвучить один із головних творів в історії музики «Чотири пори року» – Антоніо Вівальді. Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Увага! Кількість місць обмежена. Просимо вас подбати про квитки завчасно. Чекаємо на вас!